Героям слава. Юрий Васильевич, добрый день. Добрый день. Скажите, пожалуйста, ваши отношения, вот это Саакашвили, Аваков, стаканы летающие? Абсолютно ніякого відношення. На сьогодні в Україні в продовження, в черговий раз, ми не маємо української влади. І дуже дивно чути, коли вірменин із грузином виганяють один одного. Убирайся із моєї країни, тоді питання, про яку країну мова йде. Це одна така складова. Я, як і обирався уряд, як формувався уряд, «Свобода» заявляла, що в Україні предостатньо молодих, толкових спеціалістів, не треба нам побиратися по світу, не треба нам тут американців, грузинів, латишів. Ми шануємо їх як народи, ми готові до них їздити в гості, їх раді бачити в себе в гостях, але у владі повинні бути українці. І чим більший націоналіст буде при владі, бо націоналіст – це людина, яка дуже любить свою країну, не, людина, яка готова віддати життя за свою країну. І чим більше таких фанатиків, по великому рахунку, люблячих країну людей будуть при владі, тим менше там будуть красти, будуть шкоди робити. Тому, ну, хай кидаються стаканами, як дурні. Ну, а що я їм зроблю? Я їм у мене вставлю. Більше того, пішов відвертий шантаж зі сторони Авакова, зі сторони Яценюка, що якщо ви нас уберете, країна ляже, країна розвалиться. Ну, таке враження, вроді, паразити шантажують свій організм. От, десь отак все це виглядає, нічого з країною не станеться. Все буде добре і було б набагато краще з країною, якби уряд Яценюка добровільно склав повноваження, пішов у відставку. І на цьому етапі ми вимушені обрати саме технократичний уряд, обрати на відкритих конкурсах, щоб кожне середовище, медичне середовище народило свого фахового спеціаліста, а там предостатньо таких людей. От, середовище культурне, там освітнє і інше сказали, що оцей Іван Іванович, Сергій Петрович, от, гідний бути міністром, ми його будемо слухатися і гуртом будемо змінювати стан справ ті чи інші галузі нашого господарства. От, тому хай кидається. Дякую.